Ровчивши цільовий ринок, необхідно провести його більш глибокі дослідження. Готове дослідження має містити інформацію стосовно профілю споживача, умов роботи на ринку, таких як економічні, демографічні, політичні, торгові бар'єри, систему дистрибуції, конкуренція, транспортування зберігання і визначати безпосередніх покупців розрізняють два види досліджень ринку. Первинне дослідження проводиться безпосередньо на цільовому ринку. В ньому використовують інструменти інтерв'ю, фокус групи та інші ресурсоємні методи збору інформації. Вторинне дослідження використовує аналіз статистики, відкритих джерел інформації, преси і оглядів. Для надійності інформація дослідження має охоплювати достатній часовий проміжок. Вторинне дослідження найчастіше використовується малим бізнесом. Оскільки для цього достатньо мати доступ до інтернету. Воно є добрим першим кроком для вивчення ринку. А у випадку, якщо ви плануєте працювати на ринку через посередника, цього може бути достатньо. Під час подорожі до Канади я спілкувався зі знайомою канадською українкою, яка вже багато років не була в Україні. Моєму здивуванню не було меж, коли я зрозумів, що вона розуміється на українській політиці краще за мене. На питання, звідки у неї стільки інформації, вона відповіла, що постійно читає новини і аналітику в інтернеті. Отже, якщо ви будете жваво цікавитися інформацією з цільового ринку в інтернеті, ви, подібно до моєї знайомої, також маєте шанс сформувати добру картинку того, яким є ринок насправді. Для збору первинної інформації можна задіяти мережу своїх закордонних контактів, так як це зробили, наприклад, черкаські меблярі. У 2015 році група виробників меблів із Черкащини вирішила дослідити італійський ринок щодо експорту. Вони звернулися до представників української діаспори в Італії і попросили пройтись їх по італійських крамницях, які торгують меблями. Ідея полягала в зборі інформації щодо вимог до продукції. Власники невеликих італійських крамниць поставили багато запитань стосовно характеристик українських меблів. З огляду на можливу співпрацю. Результатом цього став перелік з 13 питань та вимог, які були передані черкащанам, про обробку меблевої деревини, використовування тканини, типи деревини, складність виробів та інше. Як бачите, перед тим як звертатися до італійських крамниць, необхідно сформувати докладний портрет і описати виробничі можливості власної компанії. Це допоможе сходу відповісти на більшість поставлених запитань. Сегментація ринку дає вам можливість виявити нові ніші на ринку, які з першого погляду видається переповненим. Розглянемо у цьому сенсі приклад рівненської «Ескада-М». SKDM. SKDM неодноразово здійснювала дослідження нішевого маркетингу за кордоном. Зрештою, стало зрозуміло, що на ринку відбувається величезна трансформація. Китайська продукція стає неконкурентоспроможною у співвідношенні ціна якість. А Західна Європа продукує інтелектуальні продукти. Така ситуація слугує доброю нагодою для українського бізнесу знайти свою нішу. На думку співвласника компанії Володимира Патіса, західноєвропейські ринки дуже передбачувані, там діють чіткі правила та закони, тому орієнтація на кінцевого споживача вимагає величезної концентрації сил у жорстких конкурентних умовах. СКДМ вирішила йти іншим шляхом. Ринки B2B є вузькоспеціалізованими, і серед них необхідно лише знайти власну нішу, де ви зможете створювати цінність. Для цього потрібно діяти і шукати свого клієнта. Перше, що вони зробили для виходу на ринок Скандинавії це був моніторинг гравців на ринку. Вони шукали ті компанії, які підходили під їх власні запити, домовлялись про зустрічі і просто їхали. Зрештою, Компанія знайшла себе у сегменті виготовлення дизайнерських замовлень за специфікацією замовника. Незважаючи на присутність таких гігантів, як IKEA, скандинавські ринки засвідчили незадоволені потреби в сегменті меблевих деталей. На думку керівництва компанії сьогодні потрібно шукати нішу вузької спеціалізації, що дозволить скоротити витрати і досягти високої ефективності на одному виробничому циклі. Що говорить нам досвід SKDM? Що малим та середнім підприємствам не варто шукати конфронтації з великими компаніями. Необхідно знаходити ті сегменти ринку, де великі компанії не можуть працювати через свої стандарти і масштаби. Сегментацію ринку можна робити за великою кількістю довільних критеріїв, аналізуючи, що купують споживачі, коли купують, як часто і чому. Кожного разу і за кожним критерієм ми можемо виокремлювати унікальні сегменти ринку або ринкові ніші. Наведемо деякі з них: демографічні, географічні, споживча поведінка, особистісні аспекти, поведінка клієнтів. Результатом сегментації ринку має стати чітко сформований опис цільової групи споживачів. Після проведення сегментації ринку можна перейти до приблизних розрахунків обсягу ринкових ніж та продажів на цільовому ринку. Також серед успішних менеджерів побутує думка, що недостатньо скласти лише формальний опис цільової групи. Необхідно вживатися в цільову групу, розуміючи, як вона думає, чого бажає і як живе у цілому. У цьому вам допоможуть споживчі огляди і результати соціологічних досліджень у цільових країнах. Після складання портрету цільової групи споживачів старайтеся йти далі і використовувати можливості збору інформації з соцмереж. Підписуйтесь на представників цільової групи у Твіттері та Фейсбуці. Знаходьте авторитетів і трендсеттерів, що апелюють до вашої цільової групи, і уважно читайте їх. Для кращої наочності сегментації щодо свого товару варто розписати, який товар буде експортуватися, куди географічно, кому, кінцевому споживачу або посереднику і якому конкретно посереднику. Скласти портрети потенційних споживачів і шлях до товару відповідно до різних сегментів його споживання. Після закінчення цієї вправи ви набагато конкретніше знатимете свої потреби в діалозі з інституціями, які надають допомогу. Це Посольство України за кордоном, представництво іноземних країн в Україні. Ви зможете поставити більш конкретні завдання консультантам. Давайте розглянемо приклад сегментації ринку. Візьмемо умовного українського виробника смаженого соняшникового насіння. Шукати збуту свого товару на європейському ринку без внесення змін до товару не варто. Адже очевидно, що відмінності в культурі споживання є суттєвими. У Західній Європі не споживають смаженого насіння в лушпині під час перегляду телевізора, у спілкуванні з друзями або у дворі. Там цільовим сегментом споживачів будуть непересічні громадяни. А ті, хто дбає про своє здоров'я та раціон. Таким чином, цільова група споживачів віддасть перевагу розфасованому насінню зі значно більшою вагою у прозорій упаковці, де можна побачити товар на власні очі. Важливою інформацією для споживачів буде харчова цінність продукту, кількість білків, вуглеводнів тощо. Таку інформацію необхідно буде написати великими літерами. У цьому сегменті найбільшим попитом може користуватися саме очищене насіння, лушпиння, Як підсмажене, так і сире, натуральне. Якщо український виробник доведе своє право позначати продукцію як органічна, то це дасть можливість значно підвищити ціну продажу і прибутковість. Очищене соняшникове насіння для безпосереднього вжитку може реалізовуватися як під українською торговою маркою, так і за схемою Private Label. Тобто під маркою європейської роздрібної мережі. Уся ця інформація серйозно вплине на виробничу цінову та маркетингову стратегію потенційного українського експортера. Якщо ми зайдемо на сайт однієї з великих європейських роздрібних мереж, наприклад, Теско, то зможемо додатково побачити приклади пакування нашого продукту. Як бачите, упаковка наполовину або повністю прозора, містить на собі рослинні елементи, а також інформація про харчову цінність надається великим шрифтом.